Плюс-мінус – це нині не банальні математичні знаки, а відповідні орієнтири квартирних злодіїв. На сторінках патрульної поліції у соцмережах з'явилися ось ці фото. У такий спосіб зловмисники звичайною кульковою ручкою позначають своїх потенційних жертв. Плюс квартира з мешканцями, мінус нікого нема вдома, шлях вільний. Однак це не єдиний креатив, до якого вдаються злочинці. Тому патрульні поліцейські просять мешканців зараз бути особливо обачними. Найперше радять франківцям не залишати свої помешкання без нагляду. В іншому випадку домовитися з родичами чи друзями про періодичне відвідування квартири. Прошу прибирати, наприклад, з вікон квіти, які пов'яли, це є ознакою того, що квартири ніхто не доглядає і є нормальним об'єктом для злочинців. Те саме стосується поштових скриньок, в яких насовано багато кореспонденції, яка не забирається, так само є, приваблює злочинців до квартири. Ще один привід візиту квартирних злодіїв можуть надати соцмережі. Їхні користувачі часто розповідають на загал, де вони знаходяться, куди і коли їдуть. Студентка і активна користувачка мережі Анастасія Хмельовська взагалі не розуміє, навіщо оприлюднювати таку інформацію. Тим паче у світлі останніх подій. Днями до її квартири зловмисники намагалися потрапити по рештовці. Вважаю, що це безглуздо викладати своє особисте життя на показ, адже це несе велику загрозу. Я би, зокрема, радила всім користувачам соцмереж не відзначати свою локацію, коли оприлюднюєш фотосвітлини, і не уточняти дату, місце, час. Тобто це все ж таки вбереже користувачів. До речі, якщо біля будинку вештаються підозрілі особи, в поліції радять франківцям одразу телефонувати на 102. Адже можливо, що в такому разі злочин вдасться попередити. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.